прийшов. Поспав? Поспав. Поспав. Поспав гарно. Так, 3 годинки спав. Ще не поспав, ну бусі тут. Клади головку, бусі. Ні? Куди буде йти? Знов? Собака. Так, знов? Так. А чому? Смотрите, щоб не опустив. Так, такое. Ні. Так, такое. Ні. Так, так. Ні, тато не хоче вітамінки. Хоче. Не хоче. Так. Тато вже пив вітамінку. Хоче. Не хоче. Тому що вітамінку і тату, і мамі. Ніколи так сідає. Хто тут є? Нема нікого.